Глядачів телеканалу «Рада», це проєкт «Головний редактор». З вами Тетяна Гончарова. Закриваємо майже цей день. Після 23-ї буде останній випуск новин, але зараз все-таки попри те, що п'ятниця і вечір, давайте попрацюємо. Тим більше будемо розглядати тему, яка вас має всіх турбувати. Будемо говорити про газ, якщо лаконічно, але питань тут десятки в цій темі, і на них в нашому прямому ефірі готовий відповісти генеральний директор товариства «Оператор ГТС України» Сергій Макогон. Сергій, я вас вітаю, доброго вечора. Доброго вечора. І відразу пропоную розбити по блоках нашу розмову, тому що я почула нещодавно заяву від управління комунікацій оператора ГТС України. І хочу, щоб ви зараз цю заяву пояснили всім нашим глядачам. До того ж, тема можливого наступу Росії на Україну, вона актуальна, але в нас в зрізі газу цікавить не сам наступ, а як буде поводитися оператор ГТС України. У разі можливого наступу Росії, припиненні транзиту чи руйнуванні газопроводів, Україна зможе забезпечити блакитним паливом населення та об'єкти критичної інфраструктури. Про це заявили в управлінні комунікацій оператора ГТС України. Газотранспортна система працюватиме, щоб покрити першочергові потреби країни. Також на випадок, якщо виникне загроза безперебійного постачання газу споживачам, є національний план дій, який затверджує Міненерго. Водночас, незалежно від наявності транзиту газу з Російської Федерації, Україна може імпортувати газ зі Словаччини та Угорщини. Раніше Reuters з посиланням на експертів повідомив, що у разі нападу Федерації Україна зможе забезпечити газом населення і критичну інфраструктуру на 5-7 днів. І ще одне повідомлення, воно теж стосується газу. У разі нападу Росії на Україну США повідомили про те, що готові забезпечити Європу газом. Нині Вашингтон веде перемовини про перенаправлення постачання блакитного палива до ЄС. Про це заявила прес-секретар Білого дому Дженніфер Псакі. Почуємо її. Ми працюємо над виявленням додаткових обсягів неросійського природного газу з різних регіонів світу – від Північної Африки та Близького Сходу до Азії та США. Мене турбує питання, ви відповіли, власне, оператор ГТС відповів на те, що забезпечимо критичні об'єкти. Мене турбує питання, сама газотранспортна система, вона може стати об'єктом атаки? Ви розглядаєте таку можливість? Ну, ми опрацьовуємо різні сценарії роботи. У нас дуже потужна система, дуже розгалужена. У нас є декілька газогонів, які йдуть паралельно. Тому ми готові працювати в різних обставинах, скажімо так. Ми оператор критичної інфраструктури, і наше основне зобов'язання – забезпечити безперебійне транспортування газу і українським споживачам, і європейським. Але якщо Росія припинить транзит, то ми будемо вимушені працювати в реверсному режимі. Це означає, що ми будемо транспортувати газ з наших сховищ на заході, на схід, для того, щоб забезпечити населення газом. Ми ж так працювали у 2006-2009 році. Коли... Тобто вам, власне, для вас це не вперше, так? Для нас це не вперше, так. Поясніть, будь ласка, які заходи щодо забезпечення безпеки ГТС, вони проводяться? Чи якщо я вас питаю, то я вас провокую зараз видавати ту інформацію, яка є конфіденційною? Ну, я не буду вам розказувати все, але так, ми співпрацюємо з нашими Національною гвардією, з СБУ, і так далі. У нас опрацьовані плани евакуації в резервні диспетчерські центри. Ну, скажімо так, це стандартна наша робота. Далі хочу поговорити з вами про опалювальний сезон. Власне, ми його проходимо, пройшла половина. Між тим, все одно викликає певне занепокоєння, тому що чим менше у нас газу в сховищах лишається, тим складніше його підняти нагору. І, зокрема, також я буду цитувати далі і президента Російської Федерації, тому що викликають занепокоєння певні його слова, але знову таки, можна на них не зважати. Між тим, будь-якими словами, будь-якими заявами можна скористатися. До них хтось дослуховується, хтось ні. Давайте про осінньо-зимовий сезон.
Україна споживає в середньому 130-140 мільйонів кубічних метрів газу на добу в залежності від погоди. Причому на початку цього року громадяни і підприємства почали використовувати дещо менше блакитного палива. Якщо наприкінці морозного грудня українці спалювали від 141 до 147 мільйонів кубометрів газу за добу, то в середині січня 2022 року добове споживання не перевищувало 132 мільйони кубів. А, наприклад, в листопаді цей показник взагалі становив близько 110 мільйонів. Тобто це цілком задовільні цифри, але всі ми переживаємо, не дай Боже, якщо грянуть морози, і тоді нам знадобиться 180-200 мільйонів кубометрів на добу, так? Так, споживання в Україні дуже залежить від температури, але ми бачимо, що цього року зима дуже така м'яка, я би сказав, і це дуже добре для нас. В сховищах є близько 11 мільярдів кубічних метрів газу. Крім того, планується імпорт додаткових обсягів газу у лютому і березні. Тому за стандартних умов я вважаю, що ризиків для нашої газотранспортної системи, для опалювального сезону немає. Але в лютому і березні ви почнете вже закуповувати газ для наступного опалювального сезону, правильно? Ну, не ми, а трейдери. Так, трейдери, звичайно. Так, і для цього, і для, якщо залишиться, то він перейде на наступний сезон. Якщо зараз у нас 11 мільярдів кубометрів газу в сховищах, то з якою цифрою ми маємо підійти до кінця опалювального сезону, якщо і далі, ось так само, ви, напевно, підрахували, ми стільки будемо використовувати на добу? Це залежить від температури, скільки буде потрібно, скільки якщо будемо використовувати. Якщо плюс-мінус ця тенденція, яку ми маємо, 100-110? Залишиться близько 6,5-7 мільярдів кубів. Угу. По суті, ми можемо говорити далі, як буде використовуватися цей газ. Це зараз для інформації наших глядачів. Власне, вся інформація виключно для наших глядачів. Тобто він переходитиме на наступний опалювальний сезон, правильно? Так, це є таке сховище з газу. Ми туди додаємо газ, відбираємо, додаємо, відбираємо. Це стандартний процес, кожен рік одне і те ж саме. Знову таки, якщо в лютому буде серйозне похолодання, скільки нам газу треба буде викачувати? І скільки ми зможемо викачувати, зважаючи на те, що кількість його у сховищах зменшується? Це залежить від обсягів наповнення сховищ. І сховищами, за сховища у нас відповідає компанія НАК «Нафтогаз України». Це вони є оператором сховищ. Але максимальний відбір 250 мільйонів, мінімальний десь 110. Для того, щоб компенсувати цю нестачу, якщо буде різниця достатньо, у нас є можливість імпорту. Імпорту зі Словаччини та з минулого року ми створили можливості для імпорту газу з Угорщини. У нас є можливість імпортувати 35-45 мільйонів кубічних метрів на добу, додатково з Європи. Якщо візьмемо кінець опалювального сезону, коли ми будемо підходити до тієї відмітки в 6 мільярдів, скільки на добу ми зможемо газу піднімати, зважаючи на тиск? Десь 100 мільйонів. Десь 100 мільйонів все одно зможемо піднімати. Так. Тобто, по суті, якщо морози не вдарять, то ми збережемося на цій відмітці і ми абсолютно закінчимо його просто блискуче, можемо сказати, без будь-яких втрат і ризиків. Чи є ризик, що можливостей денної відкачки не буде достатньо все-таки для забезпечення потреб щоденних? Я навмисно кручусь довкола цих питань, тому що вони турбують наше населення. Так, далі так. Ми будемо говорити вже і про Північний потік-2, але от зараз на цих, і чи є план на випадок, якщо тиску елементарно буде бракувати? Є план, так званий національний план дій. Він розроблений, він затверджений Міністерством енергетики, він передбачає скорочення споживання в Україні, ну, скажімо так, відключення деяких груп споживачів для того, щоб забезпечити, що населення і критична інфраструктура, лікарні, вони будуть з газом. Цей план розроблений, він опрацюється, проводиться, так скажемо, командно-штабні навчання з цього приводу. Це, ну, наша робота. Це буде щось на кшталт акції, яка вже була при крути, чи ні? Це просто споживання конкретним підприємством? Це не буде кинуто клич населенню України «прикручуйте»? Це буде не так, як ні, вже це було. В основному це починається з промисловості, ну тому що це потрібно на декілька днів. Да? Нічого страшного не станеться, якщо якесь підприємство буде відключено від споживання на 2-3 дні. Прем'єр-міністр Дениса Шмигаля, я хочу згадати, він заявляв, що в першому кварталі Україна зможе отримати ще більше 3 мільярдів кубометрів власного видобутку. Цей газ
Якщо знадобиться, якщо не люблю я цього умовного нахилу, між тим, якщо морози, ми можемо його використати в рамках поточного опалювального сезону? Так, газ він поступає до ГТС і там вже споживається населенням. То газ, який йде з видобутку, 55 мільйонів на добу, він миттєво поступає до газотранспортної системи та споживається нашими споживачами. Мені здається, за свою роботу на телебаченні я ставила це питання дуже часто, але я його буду повторювати безкінечно, тому що не хочу, щоб на цьому маніпулювали політики, які не розуміються абсолютно, але вони спекулюють на власному видобутку. Чому ми не нарощуємо власний видобуток істотно? Давайте ще раз проговоримо про те, що на це впливає, які причини. Що нам потрібно для того? Мені дуже складно відповісти на це питання, тому що я не займаюся видобутком. Це не зовсім ваш факт, звичайно. Так. Але ви базово можете це прояснити. Базово це потрібні інвестиції. Це дуже такий тривалий процес. Розвідка, тестове видобування, промислове видобування. Наскільки мені відомо, державні компанії отримали нові ліцензії тільки з 2019 року, так. І вони розпочали розвідку, і наразі йде розвідка і в офшорі, це Чорне море. Нафтогаз проводить всі необхідні роботи для того, щоб розпочати буріння в акваторії Чорного моря. Зрозуміло. Не мучує вас питання власного видобутку, да. Але про це ми говоримо теж періодично і в проєкті «Головний редактор», і взагалі в ефірах телеканалу «Рада». Хочете розбиратися – розбирайтеся. Ще хотіла сказати про те, що ви, зокрема, сказали, що буде закачка газу незабаром відбуватися. І Денис Шмигаль заявляв про те, що з лютого «Нафтогаз» вже починає планову закупку і закачку в сховища. А ці процеси – закачка і відбір газу – вони відбуваються синхронно? Тобто це можлива річ? Так, це можлива. Різниця, вона постачається в сховища. Якщо не споживається населенням, промисловістю, воно миттєво закачується в сховища. Якщо недостатньо, викачується. Це дуже такий, стандартний процес. Стандартний процес. Да. Але я все одно про нього перепитую, тому що навіть про ці процеси мало хто думає. Те, що газ буде закуповуватися і закачуватися в лютому, це традиційна практика для України? Чи це зарано? Як і коли зазвичай це відбувається? Закачка починається з квітня місяця, так? Коли закінчується опалювальний сезон, коли споживання вже менше, ніж видобуток, так? Тоді починається закачування, коли у нас вже видобутку газу більше, ніж ми споживаємо. Так. У нас є надлишки газу, і ми повинні його закачати. Тому зазвичай закачка починається в квітні місяці. Чому тоді зараз в лютому? Це не буде закачка в сховища, це буде імпорт для споживання, якщо буде потрібно, якщо буде залишки, вони будуть закачуватися у сховище. Так, зрозуміло. Переходимо далі. І хотіла тут, раз ми говоримо про опалювальний сезон, хотіла процитувати президента України. Україна проходить опалювальний сезон за усіма прогнозами нормально, тому не варто боятися та вірити у фейки. Про це президент України Володимир Зеленський заявив у нещодавньому зверненні до співвітчизників. Почуємо. Цей опалювальний сезон, за усіма прогнозами, ми проходимо нормально. Так, спроб, аби спричинити кризу, багато. Вистачає. Але так само нам вистачає і газу, і вугілля. А головне, вистачає сил, аби тримати все під контролем. І перемагати усі спроби дестабілізації. Вистачає. І вистачить. Так, і ще раз повторюся, що станом на кінець січня в українських підземних сховищах зберігається 11,5 мільярдів метрів кубічних газу, що становить 37% від загальної потужності цих сховищ. За приблизними підрахунками, на один квартал опалювального сезону країні потрібно від 11 до 12 мільярдів кубічних метрів природнього газу. І з жовтня 2021 року закачування газу у сховища «Укртрансгаз» не проводить. Ми рухаємося далі. Далі будемо говорити про цифри і про ціни. Аж ні, давайте я тут процитую Путіна. Він неодноразово говорив про те, що українська ГТС, вона застаріла і має масу технологічних проблем. Тут я з перших вуст
Я довіряю нашим фахівцям. Я хочу вас запитати, якщо ви по можливості можете, дайте аргументовану відповідь на це, тому що, як я почула в інтерв'ю колишнього очільника «Нафтогаз» Андрія Коболєва, він сказав, справа не в тому, що сказав Путін, а справа в тому, як він цим скористається після 24-го року і що вони нам будуть закидати у відповідних інстанціях. Тобто нам варто запам'ятати ці слова, щоб відразу вже знати і аргументувати потім, як забирати свої гроші за транзит. Я не питаю вас, чи правий Коболєв, я про те, який стан української ГТС на сьогодні. Стан нашої системи задовільний, так. Ми експлуатуємо відповідно до всіх регламентів. Ми в цьому році, в минулому році, 21-му році, ми інвестували в ремонти, технічне обслуговування, діагностику більше, ніж $280 мільйонів. Це дуже значні кошти, 8 мільярдів гривень. Це дуже значні кошти. Ми постійно, у нас працює 11 тисяч співробітників, які кожен день обслуговують цю ГТС. І такий стандартний показник надійності – це кількість аварій на… Звичайно. Да, і за аварійністю наша система в 8 раз більш надійна, ніж російська система. Тому я би рекомендував пану Путіну звернути увагу на власною системою. Так, а ми за нашою... Коли ви говорите, витратили стільки-то грошей, ми зазвичай розуміємо, що дуже часто на певні великі структурні об'єкти в Україні грошей бракує. Від тієї цифри, яку ви назвали, 280 мільйонів, скільки потрібно, скажімо, загалом, якщо підлатати і модернізувати все те, що вам потрібно модернізувати? Цих грошей достатньо? Так, це цілком достатньо. Ми отримуємо кошти за транзит, і значна частина цих коштів, вона інвестується в обслуговування системи, в капітальне будівництво і так далі. І тут питання, яке я не планувала ставити. Якщо працює 11,5 тисяч працівників, я не знаю, наскільки ця галузь приваблива для людей, які йдуть працювати. І вам же потрібні дуже специфічні працівники. Ви берете молодь, де вона зараз навчається, наскільки забезпеченими і наскільки конкурентно спроможними є зарплати, які ви пропонуєте вашим працівникам? Ну, з гордістю можу сказати, що за останньою оцінкою Forbes Україна, наша компанія зайняла 26 місце серед всіх українських компаній, перше місце серед державних та енергетичних компаній. Тому так, у нас, скажімо так, дуже мотивований персонал, ринкова заробітна плата, тому що наших фахівців, ну це технічні професії, їх дуже швидко, скажімо, можуть переманити в інші компанії, тому ми приділяємо дуже значну увагу розвитку нашого персоналу. Наші цільові вузи – це Івано-Франківський університет, Київський інститут авіації і Полтавський нафти і газу. І, власне, до вас молодь іде? Який приблизний вік працівників, які працюють в ГТС? На жаль, 46+. Так. Середній вік, але молодь йде, ми дуже велику увагу приділяємо. Молодь не має відповідного фаху. Чи вона може мати десь молодь, у вас може влаштовуватися? Є вузи, які навчають профільних спеціалістів. Так. Біля 20 років обговорюється тема різних форматів продажу ГТС. Говорять то про консорціум, то про спільні підприємства. Наскільки зараз це питання стоїть на порядку денному? Ну, я хотів би сказати, що основна мета такого консорціуму – це гарантувати нам збереження транзиту. Якщо знайдеться партнер, який може сказати, що у нас буде транзит наступні 20 років, то я бачу сенс в цьому партнерстві. І президент Зеленський теж сказав, що ми відкриті до співпраці і створення таких консорціумів. Наразі питання щодо приватизації не стоїть, тому що це заборонено законом. Але сумісна експлуатація, управління, керування системи – це можливо, але за умови збереження і гарантування транзиту. Пропозиції якісь надходять? Від яких це країн можуть надходити пропозиції, чи принаймні натяк на те, що така розмова може відбутися? Ну, я не хотів би зараз… Тобто це теж конфіденційна інформація. Так. Зрозуміло. Добре, давайте тоді говорити про транзити. Тут зараз в цифрах проясню ситуацію, після того будуть питання. Транзит російського газу українськими ГТС мінімальний за останні 4 роки. Це підтверджують середньодобові дані з 10 по 16 січня. Тоді прокачали 52,4 мільйона кубічних метрів блакитного палива. Торік у цей період показник був удвічі більшим. У ГТС України завбачливо бронювали більшу кількість газу на цей опалювальний сезон. Однак з боку Росії
подача не збільшується. Понад 41 мільярд кубометрів блакитного палива потрапило до Європи транзитом через українську газотранспортну систему у минулому році, у році 2021. Це на 25% менше, аніж роком раніше. Причому цей обсяг також значно менший, ніж планував оператор ГТС, оскільки у 2021 році на точках виходу з Росії було заброньовано 44,4 мільярди кубометрів транзитних потужностей. Як зазначають в українській компанії транзитері, можливості українського транзитного маршруту, яких було більш ніж достатньо для подолання газової кризи в ЄС, задіяні не були. Давайте тепер обговоримо це питання. І, напевно, все-таки я б хотіла розпочати, чому відбулося так, що у нас транзит газу в Європу в минулому році скоротився на чверть, так? На чверть. Так, ну, скажімо, основна проблема – це «Газпром», який постійно будує газогони і запускає їх. І фактично ми втратили 15 мільярдів транзиту з запуском турецького потоку і так, потім продовження турецького потоку через Болгарію і Сербію. Так, «Газпром» робить все, щоб обійти Україну і, скажімо так, щоб наша країна перестала бути транзитною державою. Ну, фактично, для того, щоб розв'язати руки для подальшої додаткової агресії. Тому що, коли в нас є транзит, ми ще, скажімо, нас ще бачить Європа, вона розуміє наші проблеми і долучається до вирішення наших проблем. Якщо транзиту не буде, то фактично інтерес до нашої країни значно знизиться. Що стосується обсягів транзиту, так, наша система, вона дуже потужна, вона може транзитувати 146 мільярдів кубічних метрів, і свого часу це була єдина система, яка транспортувала газ до Європи. Потім були побудовані Ямал, Північний потік 1, Турецький потік, Блюстрім і так далі. І фактично, да, фактично вони зараз будують і, ну, добудували і намагаються запустити Північний потік 2, який фактично може повністю забрати транзит з нашої системи. І тут виникає, звичайно, питання про те, а як далі тоді використовувати нашу газотранспортну систему, які альтернативи використання є. І хочу відразу вас запитати, тому що німці казали про те, що а давайте проганяти водень. Але знову-таки, давайте ви скажете про те, чим відрізняється і наскільки вдалою є ця пропозиція з боку німецьких інженерів. Ну, я буду дуже такий відкритий, я, ну, не вважаю, що це серйозна якась пропозиція, тому що навіть сама Європа ще не прийшла для транспортування водню, це тільки такі ідеї і плани на майбутнє. Тому наша задача у найближчі 5-10 років зберегти транзит, тому що транзит дасть нам можливість підготувати нашу систему для транспортування суміші водню. Ніхто зараз не каже про транспортування чистого водню, це буде суміш метану з водню. Метану і водню, так. І для цього нам потрібен час, і всім європейським операторам потрібен час. І наше майбутнє, так, водень, але це десь там 20 років плюс. Наразі нас дуже цікавить метан. Біометан, який видобувається з органічних сполук, або звичайний метан, який видобувається в газових Ви кажете, видовищах. Нам дуже важливо зберегти транзит газу, але ми розуміємо, що з Росією ця історія до 24-го року, і вже кілька років тому були переживання з приводу того, а чи не відійде Росія через Північний потік-2 від своїх обіцянок і, власне, від договору з цим. А тоді питання, в який спосіб ви збираєтеся зберігати? Якщо ви говорите про те, що навіть президент заявив, що ми відкриті до консорціумів, до об'єднань, тобто це означає, що немає відповіді у вас, ви шукаєте її десь ззовні? Ну, по-перше, я хотів би сказати, що я приймав участь у тристоронніх перемовинах ще у 2019 році. Я пам'ятаю, коли «Газпром» казав, що ніколи вони не будуть продлювати транзит. Тоді, да, тоді вони ще казали, 19-й рік був дуже такий рік очікування, прямо були дні очікування. Але так, досі у нас транзит є. Угу. Так? І як сьогодні сказала пані Нуланд, «Північний потік-2» наразі це просто залізо на дні Балтійського моря, так? Тому що він ще не працює. І ми зараз
наша компанія залучена до процесу сертифікації Північного потоку-2, і ми будемо робити все можливе для того, щоб не дати сертифікувати цей газогін з порушенням європейського законодавства. Отут давайте пояснити детальніше. Те, що ви подали заявку на те, що будете брати участь в сертифікації, це абсолютно слушне зауваження, але поясніть, що це означає. Тобто, як це відбувається? І чи вчасно Україна цю заявку подала? Дуже вчасно. Як це відбувається? Німецький регулятор повинен розглянути заявку оператора газогону «Північний потік-2», так, компанія Nord Stream 2 AG, і прийняти рішення, чи відповідає ця компанія вимогам третього енергетичного пакету. А звісно, вона не відповідає. Чому? Угу. Тому що одна з вимог європейського законодавства – це те, що компанія-оператор не має бути пов'язана з видобувником або трейдером газу. Так. «Газпром» не може бути компанією, власником цього газогону, а фактично вона є. Це перше. Вимагається так званий анбандлінг, відділення однієї компанії від іншої. Інша вимога – це вільний доступ третіх сторін до цього газогону. Це означає, що будь-яка компанія має право забронювати потужності цього газогону і транспортувати газ. Цього теж немає. І третє – це прозорий тариф. Для того, щоб можна було трейдер мог сам вибирати, як йому транспортувати газ, чи через Північний потік-2, чи через Україну. Так. І фактично жодна ця вимога не наразі не реалізована, і, мабуть, ви знаєте, що «Газпром» навіть пішов на такий трюк, створив дочірню компанію Gas for Europe в Німеччині і фактично питається сертифікувати цю компанію як оператора частини газогону «Північний потік-2», яка знаходиться в територіальних водах Німеччини. А інша частина фактично вони не хочуть сертифікувати. Ну, це такий трюк, маніпуляція, і я вважаю, що німецький регулятор це бачить. А якщо він це не бачить, то ми допоможемо це побачити. Тому питання, це ви вважаєте, що німецький регулятор це бачить, але зважаючи на те, що німецький регулятор по Північному потоку кілька тижнів взагалі тримав мовчанку і тільки сьогодні висловився, ну, вже певні зрушення є, але знову таки виходить, що він цього не бачив або не бачив намисне. Ну, крім німецького регулятора, це питання ще буде розглядати Європейська комісія, тому що рішення німецького регулятора повинно бути погоджено з Європейською комісією. У нас теж є дуже активна співпраця з Європейською комісією. І на минулому тижні міністр пан Галущенко був у Брюсселі і спілкувався з Європейською комісією. І Україна буде залучена до процесу сертифікації у Європейській комісії також. Тому ми дуже активно працюємо і зробимо все можливе, щоб не запустити цей газогін. Долучення до сертифікації – це до певної міри суто паперова робота? Чи в якийсь спосіб посилаються наші фахівці, вони спілкуються з іншими фахівцями, і це йдеться не тільки про очільника ГТС? Так. Як це відбувається? Як відбираються туди фахівці? Ну, вони не відбираються, скажімо так. Ми отримуємо ті документи, що надав «Газпром» у німецькому регулятору, і ми надаємо наші коментарі. Зрозуміло. Тобто ви працюєте з паперами, ми пояснюємо, що це там некоректно, неправда і так далі. Питання екології. Тут воно, в принципі, стосовно газу, попри те, що газ – дуже чисте паливо, попри те, що воно викопане паливо, між тим, я нещодавно почула фразу, але в майбутнє все одно газ і вугілля не візьмуть, попри те, що це природні джерела енергії. Між тим, знову процитую президента Російської Федерації. Не задля того, щоб похвалитися і прославити його, а задля того, щоб розібратися. Знову таки, один міф ви розвінчали щодо стану газотранспортної системи, а цей міф блукає світом. І хтось вірить його словам. Другий міф чи не вів, скажіть мені, будь ласка. Він каже про те, що Північний потік-2 – це сучасні технології. Це рух газу по дну Балтійського моря без викидів абсолютно. А транзит через ГТС України – це з викидами, і там викидів немало. Поясніть це в зрізі того, що ми всі прагнемо дбати про наше довкілля. Вже почали і президенти маніпулювати такими екопоказниками. Наскільки це відповідає дійсності? Ну, це звичайна маніпуляція. Чому? Тому що Путін каже тільки про останню, дуже маленьку частину газогону з Сибіру
до Німеччини. Так? Так. Це дуже маленька остання частина. Він забуває про ту частину викидів, яка виникає в процесі видобутку газу, в процесі транспортування територією Росії. І, як ви знаєте, тільки в минулому році в Росії було 8 дуже значних аварій. Аварії, так. Так. Дуже серйозні аварії. Дуже серйозні аварії. Тому це теж маніпуляція, і є спутникові знімки, спутниковий аналіз викидів, і він показує, що викиди в Україні в десятки разів менше, ніж в Російській Федерації. Тобто у нас проводиться така аналітика супутників, це ГТС замовляє, в який спосіб це проводиться? Ні, це, як це Європейська комісія. Це Європейська комісія так, відстежує спеціально? Відстежує, да, да, вони відстежують і вони бачать, де цей метань. А як давно стежить за викидами ГТС? Постійно. Постійно це є звіти, які показують, в яких частинах, коли відбуваються ці викиди. Цікаво, метану. Це прямо для мене відкриття. Цікаво. Да. Тему газопроводу «Північний потік-2» під час свого спілкування з іноземними ЗМІ саме сьогодні підняв президент України Володимир Зеленський. Зокрема, зосередився на позиції Німеччини. Почуємо. Я колись сказав Ангелі Меркель, що про «Північний потік», коли ми почали боротьбу з цим, я їй сказав, я розумію, що це бізнес, і я розумію, це довгий процес. І то, що якщо б у вас на кордоні були війська цієї держави, просто цікаво, ви б з ними робили «Північний потік»? Знову таки, президент тут не стримав емоцій. Коли ви спілкуєтеся з вашими німецькими партнерами, емоції взагалі не спрацьовують, ви ними взагалі не користуєтеся. Це тільки паперова термінологія і все. Так, це паперова термінологія, але я хотів би сказати, що Німеччина, ну скажімо так, Європейський Союз – це не тільки Німеччина. Так? І ми бачимо, що дуже багато країн вони виступають проти «Північного потоку-2». Да, це і Польща, і Балтійські країни, звичайно, і дуже-дуже багато інших країн. Фактично є тільки дві країни, які активно підтримують «Північний потік-2» – це Німеччина та Австрія. Тому я вважаю, що на процесі сертифікації чи підтвердження сертифікації в Європейській комісії будуть дуже такі великі баталії щодо запуску цього газогону. Коли ми очікуємо результату по цій сертифікації, власне, скільки триває цей процес? Він пролонгований в часі? Чи він має конкретну відмітку, коли це має відбутися, і ми будемо мати результат? Ну, скажімо, я не очікую, що сертифікація чи фінальна стадія буде десь раніше, ніж серпень-вересень цього року. Як щодо зауваження прес-секретарки Білого Дому Дженніфер Псакі, що вона сказала теж, що у разі нападу Росії на Україну США готові забезпечити Європу газом. Це в такий спосіб собі заспокоєння? Чи знову таки, коли чую першу фразу, то йдеться не просто, напевне, про прагматику, тут все одно йдеться і про політику? Тобто, чому вони говорять зараз про газ теж в такому контексті? Ну, тому що вони розуміють, що Росія використовує газ як зброю. І ми це бачимо весь цей рік. Фактично, ця енергетична криза, коли вартість газу досягає 2000 доларів, це майже в 20 разів більше, ніж ціна в минулому році, ми розуміємо, що фактично йде така гібридна війна. Енергетична гібридна війна. Так. «Газпром» зменшував постачання газу весь минулий рік, що і призвело до того, що наразі ціна в Європі на газ більше $1000. І страждає, дуже страждає Європа, промисловість європейська. І вони це все вже розуміють. У мене питання. Наша участь у сертифікації, наша заявка у сертифікації – це єдиний такий правовий, знову таки, сухий речах і інструмент, щоб зупинити «Північний потік-2». Скільки Україна має таких інструментів? Тому що, коли ми говоримо зараз про сценарії захисту країною себе, ми говоримо про 18, про десятки сценаріїв. А в цьому випадку, скільки сценаріїв, так би мовити, відтермінувати, не дати запустити «Північний потік-2»? Сертифікація – один з інструментів. Ще які ви не назвали, які у нас є в арсеналі? Ну, по-перше, у нас є декларація Байдена та Меркель щодо продовження транзиту. І фактично ми вимагаємо виконання. Це теж інструмент, так? Так, це інструмент, це політична заява двох лідерів.
І ми вимагаємо, щоб транзит був продовжений мінімум на наступні 10 років в обсязі не менш ніж 45 мільярдів кубічних метрів на рік. Так. Було зобов'язання, і ми вимагаємо виконання цього зобов'язання. Інше, у нас є позови, «Нафтогаз» подав скаргу до європейського антимонопольного органу. І також фактично Європа повинна розглядати, що стало причиною тої кризи, що зараз розгортається в Європі. І ми готуємо декілька позовів, але я не буду, скажімо так. Зрозуміло, але бачите, це та робота, яка відбувається з лаштунками, і ГТС не поводиться надто публічно, постійно себе і безкінечно прославляючи. Тобто це робота, яку ви ведете щоденно. Тоді питання. Якщо забезпечують нам обіцянку, підкріплюють її чимось про те, що найближче 10 років транзит, який хоче Україна, буде, Україна каже, тоді запускайте «Північний потік-2»? Ну, фактично, не Україна приймає рішення про запуск «Північного потоку-2». Це приймає рішення німецький регулятор. І ми зробимо все. Звісно, але риторика в нашій країні, вона ми говоримо проти, а так вона зміниться на що? Що ми будемо говорити, вітаємо запуск «Північного потоку-2»? Ні, ми завжди будемо виступати проти «Північного потоку-2». Ми кажемо, що існує достатньо потужностей. Наразі Україна може запропонувати 100 мільярдів вільних потужностей. Це майже вдвічі перевищує потужності «Північного потоку-2». Ми кажемо, нема потреби будувати цей газогін. І ніхто не просив росіян його будувати. Це був комерційний ризик росіян, вони його зробили. Ну, це їх, скажімо так, проблема. Ще раз хочу закріпити думку про те, чому ми говоримо про те, що німці за «Північний потік-2». Чому для Німеччини настільки важливим є запуск «Північного потоку-2»? Там є цілком очевидні економічні інтереси, так? Німеччина буде отримувати самий дешевий газ на континенті, да, тому що це буде точка входу до газу до Європи. А всі інші країни будуть сплачувати більшу вартість. Да. І тому для Німеччини сенс є. Але це, скажімо так, підриває ідею енергетичної солідарності європейської. Так. Коли інтереси всіх членів Європейського Союзу, вони повинні враховуватися. Так, але тут ще питання. У України, по суті, довготривалого контракту з Росією нема, а у інших європейських країн є. А це захищає їх від європейського шантажа, їхні контракти, чи ні? Ну, від російського шантажа? Як ми бачимо, ні, тому що вартість газу в Європі $1000, а була і $2000. Угу. Тому вона не захищає. У Європи є альтернативні джерела постачання газу? Є, але, на жаль, «Газпром» наразі контролює більше, ніж 40%. Це дуже значна частина. Але якщо ви кажете «є», то які? Яка це альтернатива для Європи? Норвегія, Алжир, LNG, да, Катар і так далі. Є власний видобуток в Північному морі. Там декілька дуже суттєвих постачальників. Основний постачальник – Норвегія. Таке питання лобове, між тим, газову кризу в Європі організувала Росія? Ну, скажімо так, вона зробила все для того, щоб вона відбулася. Ви можете бути, так би мовити, більш розгорнутим в цій аргументації? Ну, я можу... Не настільки лаконічним. Так, ну, ми бачимо, що наразі є можливість транспортувати більше газу, так? Росіяни у нас забронювали щоденний транзит 109 мільйонів. Факт, наразі тільки 52. Да? Саме так. І це відбувалося весь минулий рік. Ми знаємо, що європейські сховища фактично не були заповнені газом. І вони зайшли з мінімальними запасами газу в цю зиму. Ми бачимо, що «Газпром» перестав пропонувати газ на спотових ринках і так далі. «Газпром» максимально зменшив постачання газу Європи. І навіть голова Міжнародного енергетичного агентства, він сказав, що, ну, фактично він звинуватив Росію. Він сказав, що Росія могла б постачати більше, а вона стримує постачання газу Європи і фактично створює цю геополітичну кризу. Дякую за відповідь. Давайте поговоримо про ціни. Ціни на газ цього року можуть вирости.
І, власне, нас ця новина від Національного банку України не дивує. Середня ринкова ціна може становити не $475 за тисячу кубів, як передбачалося раніше, а $856. Це пояснюється тим, що попит на блакитне паливо загалом у світі зріс, оскільки економіка держав поступово відновлюється після спаду під час пандемії коронавірусу. Нагадаю, ціни на газ на торгах 21 грудня перетнули позначку у $2000 за тисячу кубів на тлі похолодання у Європі та скорочення прокачки газу російським «Газпромом». Питання ціни. Зараз у нас, звичайно, з ціною, як ми можемо говорити? Тобто, якщо ми говоримо про які прогнози ви з цього приводу можете... Я не буду вас питати про ціну на газ для населення, це не ваше питання. Але які прогнози щодо загальносвітових цін ви можете робити? Ну, я не бачу, що ціна буде швидко зменшуватись. Я вважаю, що вона буде десь в діапазоні $500-600. На жаль, Україна ще залежить від імпорту газу. Так, ми споживаємо десь 30 мільярдів кубічних газу, видобуваємо власний видобуток у нас 20 мільярдів, і ще 10 мільярдів нам потрібно імпортувати. Імпортувати, так. Для того, щоб зменшити нашу залежність від імпорту, нам потрібно, по-перше, використовувати менше газу, це енергоефективність. Нам потрібно видобувати більше газу, нам потрібно шукати інші можливості, наприклад, біометан. Наскільки мені відомо, Україна може виробляти до 8 мільярдів кубічних метрів біометану. Біометану, так. Щорічно. Це дуже така цікава ініціатива. В Німеччині вже видобувається близько 3 мільярдів кубічних метрів газу. А фактично з відходів, да, це те, що ми... І що валяється під ногами, так, будемо так, говорити так, де? Так. Тобто ми в цілому тоді, говорячи про майбутнє газу, ви говорите тільки про заміщення оцього імпорту 10 мільярдів кубів? Чи ви говорите про те, що, тому що періодично ми там зустрічаємо різні міркування на тему, що Україна може обходитися біомасою, вона коштує набагато дешевше, хоча, знову таки, зважаючи на те, яке це паливо, не кожна біомаса, вона та різниця абсолютно. Коли щепа, це реально набагато менше, але коли ми говоримо про там навіть рештки соняшника, то вони вже не такі дешеві виходять. Тобто питання, скільки у нас біомаса взагалі може замінити кубометрів газу? Це саме ті 10? Чи ми говоримо про якесь світле майбутнє, коли взагалі всі 30 мільярдів, це буде за рахунок пшениці, насіння, щепи і всього іншого? І у нас буде світле екологічне майбутнє. Я бачу, ви посміхаєтеся, але я теж посміхаюся. Між тим маю поставити це питання. Ну, я вважаю, що там для якихось невеличких містечок, там домівок, ми можемо там використовувати біомасу, це дрова, там щось там інше. Але якщо ми кажемо про хімічну промисловість, про металургію, так, ну, неможливо доміну там піч на дровах зробити. Потрібен газ. Та потрібен газ для вироблення добрив, так, тому що це фактично хімічний процес. Звичайно. Газ потрібен для генерації електрики. Тому від газу нам не дитись. Ну, ми повинні будемо використовувати цей газ дуже-дуже довго. Угу. І знову таке питання. Коли ви піднімаєте питання енергоефективності, про що йдеться? В голові кожного конкретного громадянина, який намагався там усвідомити це питання, як йому самостійно поводитися, він розуміє, що треба утеплюватися, якщо можливо утеплюватися, а краще взагалі жити в приватному будинку, побудувати його з нуля, з нових матеріалів, які реально є енергоефективні. Так. Коли йдеться про багатоквартирні будинки, то йдеться про що? Йдеться про дії громадян чи йдеться про дії держави, тоді які? Я вважаю, що це і держава, і фактично і населення. Так, потрібно менше споживати, потрібно закривати. Ви зараз лякаєте населення, Сергію. Ні, ну, вони це не зрозуміють, як. В який спосіб менше споживати, коли холодно, або в який спосіб менше споживати, коли не можеш прикрутити. Так, потрібно змінювати інфраструктуру, потрібно встановлювати так звані індивідуальні теплові пункти, коли фактично теплоносій, він, температура теплоносія зменшується в залежності від зовнішньої температури. Потрібно в це інвестувати, і президент виступив з великою ініціативою по енергомодернізації будівлі. І я вважаю, що це дуже такий правильний крок.
Ще хотіла вас перепитати, коли ми говоримо про транзит газу, тому що в першу чергу про це хотілося поговорити. Ми пропонували, поясніть мені цей процес, це ще в жовтні відбулося, коли ми пропонували Росії знижку за транзит газу до Європи. Тобто, маючи певні зобов'язання від Росії, яка там казала восени, що ми навіть перевиконуємо, хоча зараз ми бачимо, перевиконання жодного немає. А як це ми ще знижку пропонували, коли вже договори складені? На додаткові обсяги. А? Це була знижка запропонована на додаткові обсяги. Якщо б «Газпром» мав бажання транспортувати додаткові обсяги газу для того, щоб допомогти Європі в цю енергетичну кризу, президент виступив з ініціативою надати знижку на додаткові обсяги. На жаль, ми не отримали відповіді від «Газпрому» на цю пропозицію. Зрозуміло. Зараз у нас лишається 3 хвилини до кінця програми. Я нагадую, що всі ті питання, які ви хочете озвучити, ви можете озвучувати, якщо дивитеся нас на YouTube. І я хотіла, щоб зараз за ці кілька хвилин ви окреслили виклики, які стоять, навіть якщо ви будете повторюватися, перед ГТС на цей 2022 рік. Тому що їх реально немало, навіть виходячи з того, що ми проговорили, між тим, щоб ми так підбили знаменник нашої розмови. Ну, основні наші виклики – це вирішення проблем несплати коштів нам від облгазів. У нас є заборгованість 12,5 мільярдів гривень. Да. На жаль, вона зростає. Інше питання – це продовження модернізації та оптимізації газотранспортної системи. Наразі ми будуємо 2 нові компресорні станції, щоб гарантувати безперебійне постачання газу в незалежності, чи буде транзит, чи не буде транзит. Це транспортування газу від наших родовищ на сході, на захід. Так. Ми повинні закінчити 2 станції в цьому році. Це дуже такі амбітні цілі, зважаючи на те, що минулі 20 років таких проєктів ми не будували. Продовжуйте. Крім того, це «Північний потік-2». Нам потрібно гарантувати, що він не запуститься в цьому році. І ми будемо дуже активно працювати в цьому напрямку. Ну і фактично, ну, мабуть, все. Тобто, по суті, якщо ми говоримо про оператора ГТС, ми не зосереджуємося все на протистоянні Північному потоку. Тобто, виходить, у нас немало питань і питань поточних, які ви безпосередньо вирішуєте, так? З приводу заборгованості перед вами облгазів. А в який спосіб і хто буде цю заборгованість покривати? Бо вона реально вже, ця заборгованість, дуже-дуже немала. Ну, ми знаходимося в судах. Фактично, зараз планується введення так званих спецрахунків для облгазів, для того, щоб контролювати, куди вони витрачають кошти. Тому що облгази збирають з населення щороку 24 мільярди гривень. Так. З них десь майже половина повинна йти за оплату за газ, який, ну, фактично витрачається в процесі транспортування газу до споживачів. На жаль, ці кошти до нас не доходять, і фактично нам потрібно гарантувати цільове використання цих коштів. Питання, чому? Чому ці кошти до вас не доходять? Чому виникає останні роки постійно ця проблема? Ну, це проблема не цього року, не минулого року, це проблема останніх 20 років. Ну, я й маю на увазі, так. Не кількох, будемо чесними, так? Так. Ну, скажімо так, дуже складно відповісти. Ми працюємо разом з регулятором та Міністерством енергетики для вирішення цього питання. Дипломатично відповіли, попри те, що ви не дипломат. Я нагадую, що сьогодні в нашій програмі був Сергій Макогон, генеральний директор оператора ГТС України. Ми спробували відповісти на всі важливі питання, які постійно озвучуються в ефірах політиками. Але не політики мають говорити про газ мають говорити фахівці. І сьогодні я вдячна, що ви до нас завітали. Дякую. Я хочу нагадати, що це був проєкт «Головний редактор». Впродовж цього тижня з вами була Тетяна Гончарова. І на наступному тижні повернуся ще. Якщо у вас є пропозиції щодо гостей, якщо у вас є теми, в яких ви не розумієтеся, хочете розібратися, якщо вам просто хочеться поговорити, будь ласка, заходьте на телеграм-канал каналу «Рада». Пишіть ваші питання на YouTube, ми за всім і наша велика команда стежить, і будемо обирати теми, і будемо працювати за вашим порядком денним.